Григорій Самойленко вже 50 років викладає у Ніжинському державному університеті імені Гоголя. Все своє життя професор присвятив вивченню розвитку культури Чернігівщини. Багаторічна праця не була марною. Григорій Васильович є лауреатом великої кількості премій, зокрема премії Коцюбинського, Глібова, Вороного. За високий професіоналізм та багаторічну плідну діяльність наказом президента України професора нагородили орденом за заслуги другого ступеня. Нагрудний знак Григорію Васильовичу урочисто вручив голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Здобуття премій та нагород, каже Григорій Самойленко, це, так би мовити, побічний результат. Присвятивши багато років науковій діяльності, він видав вже понад 60 книжок. У 2005 році вийшла друком книга «Ніжинська вища школа. Сторінки історії». Свої дослідження з приводу того, як Ніжинська вища школа вплинула на долі її випускників та викладачів, професор продовжив вже у новому двотомнику «Ніжинська вища школа у спогадах студентів і випускників». Її професор урочисто презентував у виші. Ці книги, обидві книги, вони містять не лише спогади. Ці книги, збагачені ще фотографіями. Коли ми почали, зібрали цей матеріал і переглянули, то якось виявилось, ви розумієте, сприймається тільки паперові оці свідчення, якось вони одноманітні і не так вони сприймаються. Тому ми вирішили збагатити ці книжки фотографіями. Тут більше 500 фотографій різних часів, з далекого минулого, з тих до ще 20-х років 19-го століття. І тут представлені ці фотографії, старинні фотографії, яких сьогодні, може, нема, тільки збереглися в наших архівах. Матеріали до книги про історію Ніжинської вищої школи Григорій Самойленко шукав разом із співавтором, сином Олександром Самойленком, який наразі є ректором університету. До книги увійшло більше 50 спогадів, перші з яких датовані 1825 роком. 1914 рік. Заборона святкування ювілею Тараса Григоровича Шевченка. А ніжинські студенти таємно відзначили, таємно зібралися в аудиторії, говорили про Шевченка, читали свої вірші і спогади Митрофанова, які ніде ще до цього часу не публікувалися, відкривають цю сторінку. Під час презентації також було відзначено кращих викладачів університету. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч нагородив освітян нагрудними знаками та грамотами.